Піднесено та патріотично пройшов день народження козацького курення імені Героя України Євгена Лисенка у Смілянській загальноосвітній школі номер 7. На урочистому заході була присутня і мама льотчика, майора, Героя України Євгена Лисенка. Наскільки тут така тепла сімейна атмосфера, я відчуваю тут якби з вами єдиним цілим. Дякую. Але хочу сказати, що ось уже промайнув рік, як ви несете з гідністю, і я горжуся тим, що ви несете ім'я мого сина. Тому хочу побажати завжди залишатися міцними, здатними витримати будь-який життєвий шторм. І нехай у цьому вам завжди допомагає підтримка рідних, друзів та внутрішня сила. Бажаю здоров'я, оптимізму, неодноразових успіхів у справах. Нехай далі від вас будуть невдачі та тривоги, сонячних мирних днів і ясного неба вам, дорогі діти. Курінь, який складався з 6 роїв різних вікових груп, поповнився новостроєними козацькими роями. Рій незламні молодшої вікової групи та рій крила ЗСУ старшої вікової групи. Привітала учнів директор школи Лариса Петряк та вручила юним краєзнавцям та їхнім керівникам почесні дипломи. Я хочу сказати, діти, що неймовірно пишаюся вами. І усі ми пишаємося тим, що носимо ім'я, наш курінь носить ім'я Героя України. Євгена Лисенка. Безмежно завдячуємо Богу за те, що він посилає таких людей на нашу землю. Бо Євген є прикладом сили, упевненості, мужності, сміливості і віри. Юні джури, я усіх вас вітаю із цим днем і бажаю, щоб жага до життя завжди надихала вас на нові перемоги. Усім міцного здоров'я, віри в себе, впевненості і перемоги нашій незламній державі. Слава Україні! Були відзначені виховники та керівники роїв за високий професіоналізм, ініціативність, наполегливість та вагомий особистий внесок в розвиток національно-патріотичного виховання учнівської молоді Черкащини. Джури роїв «Гайдамаки» та «Крила ЗСУ» продемонстрували своє творче завдання з етапу «Впоряд». Урочистості завершились святковим патріотичним флешмобом та готіркою, яка була присвячена патрону курення Євгену Лисенку.